Я впевнена, що вам подобаються незвичайні набірні краї. Сьогодні я вам хочу показати ще один набірний край від клубка. Виконувати ми його будемо за допомогою петлі уловлювача. Це такий гачок з язичком. Якщо пам'ятаєте, колись ми їм піднімали стрілочки на колготках. Такий край можна використовувати в будь-яких речах, але ви повинні знати, що він не дуже еластичний, а по краю виходить отака гарна косичка. Спочатку ми робимо першу петлю на спицю. Далі гачок вводимо під петлю. Захватуємо ниточку і протягуємо. Тримаємо пальчиком першу петлю нашу, що ми зробили, за спицею. Протягуємо ще одну петлю. Тепер перед спицею. За спицею. І так ми набираємо певну кількість петель. У нас виходить по 2 петлі. Коли ви набрали певну кількість, останню ми надіваємо на спицю. Далі ми продовжуємо в'язати нашу резинку. Якщо ми знімемо першу петлю, ми побачимо, що перша петля у нас на спиці іде як лицьова. Її можна й пров'язати лицьовою. Цей спосіб підійде як для резинки 1 на 1, так можна й зробити 2 на 2. Якщо резинка 1 на 1, перша як лицьова дивиться, а друга у нас як виворітна. І тому ми її прив'яжемо виворітною. І ось така косичка у нас вийде. Мені цей спосіб подобається тому, що він швидкий і йде від клубка. Не треба вимірювати, скільки нитки залишити, щоб набрати певну кількість петель. Спробуйте, я думаю, він вам теж сподобається. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, тисніть дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!